І Франція розглядає можливість передачі Україні своїх винищувачів «Міраж». Інформує про це французький телеканал BMF TV. Йдеться про 12 списаних і поставлених на зберігання влітку 22-го року винищувачів. Міністр оборони Франції Себастьян Ле Корню не підтвердив ані передачу літаків, ані підготовку льотного складу. Але заявив, далі процитую, «З українцями ведуться переговори щодо літаків та навчання». Міністр оборони Франції також зауважив, що труднощі з передачею повітряних суден пов'язані із логістикою, підготовкою екіпажу та можливостями технічного обслуговування. За його словами, все це в часових горизонтах не є короткостроковими.